Друзі, усім привіт! Розпочинаю новий влог. Я сьогодні вже багато місць об'їздила і зараз приїхала одне із улюблених ваших місць – це Ікею. Постараюся щось вам познімати. Вже купила дуже важливу штуку – фільтр, топливний фільтр до автомобіля. Чоловік приїде, змінить. Вже встигла сходити до Лора. Я не знаю, скільки я ще буду до Лора ходити, я вже цілий рік лікуюся. Ви ж пам'ятаєте, хто пам'ятає давно зі мною, що я операцію робила, то ще досі ходжу і ще треба ходити. Знову змінили якісь краплі інші, словом, це таке. Зараз підемо в Ікею, я вже дуже давно не була, вже сама заскучала, але хочу щось взяти поїсти, зараз подивлюся, бо дуже голодна. Вже відчуваю, що в мене якась голодна така тошнота. Ще й поїхала в такий час пік, коли затори на дорогах і дуже довго їхала сюди. І дуже спекотно знову сьогодні. Хочеться вже знову десь нирнути в якийсь басейн. Але нема коли. Так, йдемо в Ікею. Так, я взагалі приїхала за серветками і за тарілками. Ось такі хочу біленькі взяти, які в мене вже є, докупити. Бо в мене не вистачає. І глибокі потрібно взяти, такі як супові. Тільки не такі, це салатні, а такі прямо як для супу. Так, можу це взяти, мені ось такі ще. Чи чисто білі, зараз пошукаю. Так, каструльки різні є, антипригарні, башкетки такі. Так, це 200 злотих коштує. Так, такі менші по 149 злотих. Є ось такі, в блакитному кольорі такому. Це як фарш виходив, є отвори. Так, сковорідка 249. Велика сковорідка і важка. Каструльки, скільки коштують каструльки, не ясно. Де ціна на них, навіть не знаю, де шукати ціну. О, мені подобається дуже ось такі. О, її підняти неможливо. 200 злотих. О, яка тяжка. І ось ця. О, цю взагалі я не підніму. Знамениті сушарки для салату. 20 злотих. Але моя більша, ніж ось ця. До речі, не пам'ятаю, чи раніше були ось ці лопатки білі. З біло-чорними ручками. Є ще зелені ось такі. По 4 злотих і по 5. По 5 це ось ці от чорно-білі, а ось ці зелені по 4. І ще ось такі є з дерев'яною ручкою. Це набір 25 злотих. І є ось такі 6 злотих пензлики, кісточки. І ось така лопатка, як в мене, теж є 6 злотих. Форми для випікання різні. Для тарта дуже велика. Скільки це воно? 32 сантиметри. Ціна 50 злотих. Такі маленькі ще є по 15 злотих. Такого якогось бежево-кремового кольору. Скляні. Ось такі є. Також бежевого кольору. По 40 злотих ось такі. Друзі, множте на 10 приблизно. Буде ціна вам гривні, зрозуміла. Щоб я не прописувала все. На 10 трошки більше там виходить. Квадратненька, продовгуста. Мені, до речі, також треба керамічну, щоб була ось така продовгуста, іменно саме такої величини. Так, є ось такі круглі, є ось такі у вигляді
овальному. Він може це взяти таку. Цікава така. Ось і глибокі ось такі. Я думаю, що це що? А, це теж можна випікати. Я думала, це тарілки. Ось такого кольору є. Гарненький. По 40 злотих. Да, вона підходить для випікання. 20 см сіра. Так, тут фартушки у нас різні. 25, 20 злотих. 50, 40 різні ціни. Моє улюблене. Різні баночки для зберігання. 20 злотих коштує. На 1,7 літр. Так, йдемо до тарілок. Дуже гарна ось ця таця, яка крутиться. 60 злотих. А є ось така ще більша, але ціни не бачу. Контейнери скляні для зберігання різної величини. Більші, менші. Ой, я ще думала вилки купити і ложки додаткові. Зараз подивлюся. Познімаю трошки вам, потім буду дивитися, що мені треба. Так, мені треба супові тарілки. Можна навіть у щось таке, дуже зручний розмір. Зараз я подивлюся. Так, ці то трошки замалі. Так, ладно, я потім буду дивитися і розкажу, що в яку ціну. Поки що вам познімаю, покажу, що тут є. А до речі, ось ці тарілки, як у мене, по 2,50 зараз. 2 злоти 50 грошей коштують. Є ось такі квадратні. Теж для супу. 13 злотих за штуку. І є великі такі, вони також трошки такі ніби глибокі. Ну, трошечки, зовсім. По 13 також злотих. Є плоскі. Ось такі, ну, ці по 40 вже. За штуку чи що? За штуку, це дуже дорого, мені кажеться. Ось такі цікаві є. 50, так, 60 злотих, це за дві штуки. За дві яких маленьких чи за дві великих. Напевно, ось ці маленькі. Бо на них наліплено. Так, є ось така тарілка з розділеннями для суші. Так, 45 злотих. Так, зайшла в відділ з тюлю. Сімдесят злотих ось така Ліліана. Це, мені здається, вони як то замінили ось то, що в них була така схожа в мене на кухні висить. Напевно, нове випустили. Ось така є. 100 злотих. А який розмір? 140 на 3. На 300. Ось така є теж 100 злотих. Жовтенькі є. Ось така є жовтенька. О, ця 80. Ця 149. О, є навіть якісь такі, як це, омбре називається. 100 злотих також. 3 на 3. Це теж 3 на 3, 100 злотих. Інші такі омбре. Так, тут вже штори пішли.
там далі теж. Ой, штори. Ось такі є. Це вже блекаут, напевно. Так, це вже блекаут. 200 злотих. 300. З малюночком, хто любить, 80. Подушки різні кольорові, там пледики є ще, так, ось ще подушки довгенькі, по 20 злотих така подушка. Це тільки наволочка. 13. Ось такі наволочки зараз по 20 злотих. Великі, 50 на 50 містить. Да, 50 на 50. Таке все яскраве, гарне. Це що, яблуні? 30 злотих. Чорно-біла ось така. Якому подобається, 15 злотих. Дуже великий вибір. Очі розбігаються. Яскраві. А, до речі, постільна білизна, бачила в них раніше. Ще як ми приїжджали, є ось такого кольору новинка. 20 злотих, ось така є декоративна наволочка. Така яскраво-рожева, 15 злотих. Там все в зелених відтінках. Подушка, до речі, така, як я вам показую. 50 злотих коштує. Це висока. Постійно білизна яскрава, 80 злотих. Ага, це маленький розмір, 1,5 метр на 2. Ось така є, теж яскрава, дуже гарна, 100 злотих. Це вже велика двоспальня, 2 на 2. Гарненька, 100% бавовна, мені здається. І 80 злотих менший набір. Ось ця дуже гарна, сіра з бежевим. Дивіться, яка красива і якість супер. Так, 100 злотих коштує. Не цікаво, що це за склад. 80% бавовна і 20% віскоза. Але дуже гарна і якість гарна. Це така, як в мене. До речі, так і її купувала. Але я пам'ятаю, що на неї була знижка. В цьому році ми вже знову підняли ціну назад. Оце, напевно, сатин. Да, по відчуттям сатин. 60% бавовна. А ні, не сатин. Оце Yellow Cell. Це такі, як в мене, ось той дому, що я купувала. З квіточками, кольоровий. 200 злотих коштує, до речі. І то, це 1,50 на 2. А 2 на 2, 279, ого. Якесь покривало нове. Раніше не бачила його. Ось таке, так, 2,60 на 2,50 метр 49 і 1,60 на 2,50 100. Гарне таке кольорове.
Ось такі є пледики також покривали. В сірому, в білому кольорі. Тут ще є різна постільна білизна, гарна, тож мені сподобалась зелена, сіра. А тут світ килимів, дуже багато килимів, і скільки по кругу, ціла зала килимів, подивимося, якісь цікаві. Не скажу, що мені щось сподобається прямо аж так дуже сильно, ось це нагадує килими якісь дитинства. Саме ось це якась структура така, навіть запах такий, як бабушки дома. Ось такі, да, точно, ось такі під старовину. Дивіться, яка шкура величезна. О, ні, я таке не хочу вдома, це точно. Позаглядаємо трошки у ванні кімнати. Це я. Ого. Косметика. Всякі такі жіночі штучки. Мені подобаються такі умивальники. Так, тут на що? Тут теж ми щось поставили. Угу, рушнички, все правильно. Так, о, тут теж у нас косметика. Контейнери. О, це дуже гарна корзина для зберігання білизни, для прання. 349. Ну, так, не дешево. Можна, до речі, зараз в Ікеї, я бачила рекламу, і ось тут бачу теж наліпки кругом, що можна брати в кредит безвідсотковий. Не знаю, чи дійсно безвідсотковий. Це, так розумію, для ванної кімнати. 200 злотих. Такі дерев'яні всякі. Ну, я думаю, не тільки для ванної можна використовувати. Ось така гарненька дуже. Це 300. 300 злотих. Гарно. Цікаво, як це дерево буде в ванні себе вести. Бамбук. Така є 200 злотих. Сідати можна. І ось така у вигляді драбинки. 400 злотих. Це класно, коли сім'я велика. Два умивальника. Але такий великий, широкий, гарний. Вона для косметики. Не бачу ціни, не бачу ціни. Так, є ось такі дерев'яні також.
не знаю, 50 злотих, здається, такий дерев'яний. Тут зверху стоїть. Ось тут, напевно, шуфлядки чи що? Ні, не знаю. А, можна його ось так, я так розумію, роз'їжджатися може чи що? Ага, ось так можна збільшувати. І ще додається ось тут по сторонам. І можна організовувати ще тут по сторонам щось. Ось так. Можна ось так зменшити. О, 90 злотих. Органайзери різні, дерев'яні. Великі, різні. Менші, більші. 100 злотих. 129, ось такий великий. Написано, що це органайзери для кабінетів. Але, мені здається, вже можна використовувати в будь-якому місці. Такі гарненькі. Це, до речі, на стіні такі, як в мене Владик. Ось це ми купували, щоб організувати йому різні речі його. І ось, бачите, як можна для кухні організовувати. Вони і в різних кольорах. Є під дерево, до речі. Я раніше під дерево не бачила. В чорному, білому кольорі тільки бачила. Ось полички різні, до них купуєте і організовуєте. Ну, не, це не дешеве задоволення. Якщо все докупити до нього, щоб гарно організувати, то воно і виходить так трошечки в копійку. Це їхні стандартні старі добрі органайзери. Плетені. Різні ціни, 60, 40 ось цей, 70 ось цей, ці що зверху, не знаю, 80 злотих ось, ціна 60 ось цей, від, коротше, від 50 до 60 злотих ось такі плетені. О, миші, 20 злотих миша, криса, кому треба. Ось такі, бачите, білі, є сірі, темно-сірі, плетені під дерево, по 80 злотих. Освітлення. Зала освітлення. Ой, я не знаю, я б ніколи таку люстру не купила. Навіть не з приводу того, що там подобається нам нічні, але уявіть, скільки тут пилу на ній. Це просто капець. Це два дні і на ній купа пилу. Так само і на цій. Словом, я такі не вибирала би ніколи. Ці плетені гарні. Це все я навіть не знаю, чим протирати. О, вже таке щось дуже велике. Це взагалі з фетру зроблено. От як її доглядати? Це пластик, хоча би. Якась як клейонка. Оце папір взагалі якийсь. Я не знаю, хто таке купує? Це ж не практично зовсім. Космічні. Це такий стиль лофт. Кімната з зеленню. Свічками і різними вазочками. Красивими.
Тут є як жива, так і штучна зелень. Свічки, просто велетенський вибір. Будь-який розмір, будь-який вигляд, підсвічники на будь-який смак. Ось тут яка величезна свічка товста. О, я вже щось скидаю. Дивіться, просто величезний вибір підсвічників різних і свічок. Тут так пахне. Тут є свічки із запахом, звичайні. Дуже гарно пахне. Так, це живі рослинки. Гарні такі. Так, я проходжу мимо. Мені нема куди ставити рослинки, орхідейки. Ось така мені подобається. Жовта і серединка, ось така малинова. Дуже гарненька. Красива. 40 злотих орхідей. Дивіться, просто рай квітів. Це все живі квіти. Все, йдемо на вихід. Пальмочки. Дуже люблю такі пальми, але нема куди їх ставити. Тут ще різні столи стоять. Це взагалі склад. Склад, де можна забрати меблі, якщо ви купили в зібраному вигляді. В ящику, в смислі.